Хе-хе-хе, ну тоді не дивно, що малюк кричить. Як нагодували дитину, треба дати й зригнути. О, малесеньке, іди сюди, гарненьке малятко. Знаєте, щоб я зригнув, моя мама завжди плескала мене по спині. Отак. Ляп-ляп, зверху, знизу, три рази по спинці. Ляп-ляп, зверху, знизу, три рази по спинці. Повторюйте за нами, друзі. Ляп-ляп, зверху, знизу, три рази по спинці. Ой. О, дякую тобі, Піт. І вам усім дякую.